наш перший раунд продовжує дивовижний гурт, надзвичайно популярний і дуже зараз модний «Скрябін», який представляє... Дякую, дякую. Вони представляють заглавну пісню зі свого першого компакт-диску «Птахи». Отже, група «Скрябін», Андрій Кузьменко і Шура Сергій Геро. Дуже вам дякую, люди, за такий теплий прийом. Мушу ще вам сказати, що справи у нас тут дуже класно. Спочатку у нас було 4, потім 3, лишилося 2. Я скоро, думаю, взагалі нікого не буде. Так що, може, то один з останніх разів вже. Дякую. Давайте ще раз нагадаємо перед тим, як журі проголосує за наші групи. Отже, ваші аплодисменти «Аквавіді». Я теж аплодую, хоча в мене руки зайняті.
А тепер гурту «Скрябін». Ну що ж, я прошу наше шановне журі проголосувати за групи. Отже, жовта картка, ви голосуєте за «Скрябіна», і блакитна картка, тільки повертайте до камер, ви голосуєте за «Аквавіту». Я відвертаюся. Я слідкую. Отже, одна блакитна і чотири жовті. Перемогла «Аквавіта». «Скрябін»!